Майкл Медсен – відомий у Скандинавії шахіст. Віднедавна почав працювати з українським тренером львів'янином Андрієм Вовком. Тепер має нагоду випробувати свої сили на батьківщині наставника. Це дуже сильний турнір, а я хочу вчитися, тому здолав далеку дорогу до Львова. А для шахової принцеси світу – львівські традиції – етап підготовки до континентальної першості, яка за місяць стартує в Румунії. У четвертому турі змагань по той бік шахівниці опинився запеклий суперник Наталі Букси. Сьогодні Данило Шкуран – надзвичайно сильний шахіст, кого я дуже поважаю як професіонала. І надзвичайно у нього завжди цікаві партії, сильні ходи, і мені було б дуже цікаво просто з ним сьогоднішню партію. На львівських змаганнях розумникам дозволили зводити гру до нічиєї не швидше 30-го ходу, що додало інтриги та ефектності партіям. У мене був складний старт, бо трапились сильні опоненти. У першому турі вдалося уникнути старих помилок, тож я трохи поборовся, задоволений грою. У другій партії поступився, бо був слабшим, та це не була легка прогулянка для мого суперника. У третій партії я був близьким до перемоги, але, як то часто буває, один неправильний хід і все пропало. Рейтингові фаворити між собою ще не зустрічались, тож головна боротьба попереду. Традиційно встановлена норма міжнародного майстра серед чоловіків, міжнародного гросмейстера серед жінок, міжнародного майстра серед жінок. Шахісти метикуватимуть у Львові до суботи. Марічка Думач, Олег Кухар. Головні новини Львова.